Мексиканці – народ емоційний, такі ж в них гастрономічні вподобання. Кавою звичайної рецептури їх не здивуєш, а ось якщо у напій додати перчинку, паличку кориці та специфічний цукор-сирець, то безперечно це буде до смаку будь-якому мексиканцю. В іншій частині світу, Японії, каву полюбляють різну. Кмітливі японці цей напій навіть вигадали продавати в алюмінієвих банках. Майже на кожному кроці стоять автомати з гарячим і холодним напоєм. Вперше кава в баночках в Японії з'явилася вже у 1960 році. Ефіопія є батьківщиною кави, і навіть зараз там актуальною є приказка «Кава – наш хліб». Кавова церемонія грає важливу роль в житті ефіопів. Жінки часто витрачають 2-3 години на приготування кави, починаючи з обсмажування, закінчуючи церемонію подачі в спеціальному глечику «Джебі». Кава з льодом – популярний напій в Таїланді. В таїландську каву додають лід, насіння кунжуту, кардамон та згущене молоко. Що може бути краще, ніж поєднання кави і алкоголю, вважають ірландці. Кава по-ірландськи – це кава з віскі і вершками. Ірландці кажуть, що рецепт напою був вигаданий холодним зимовим вечором у 1940 році, коли в один ресторанчик зайшла група замерзлих американців в пошуках тепла і випивки. А ось остання вже історія.